студія повертається. З вами Дарка Гірна та Анатолій Єрема. І далі говоримо про те, як скільки взагалі коштує відмова від паління. Вартість тютюнових виробів в Україні буде зростати. Державний акциз на сигарети щорічно підвищуватиметься на 20%. Відповідне рішення Верховна Рада прийняла ще у 2019 році. Відтак поступово вартість пачки сигарет в Україні може скласти близько 100 гривень. Наскільки зростуть ціни найближчим часом, давайте подивимось. Протягом 2021 року вартість пачки найдешевших українських цигарок зросте на 7 гривень 90 копійок і буде коштувати в середньому 49 гривень. Сигарети середнього класу зростуть на 8 гривень 90 копійок, і за пачку таких треба буде віддати майже 58 гривень. Якщо говорити про тютюн преміум-класу, то на них ціна зросте аж на 12 гривень. Щоб придбати їх, треба буде віддати близько 70 гривень. До нас долучається гість Дмитро Купира, експерт громадської організації «Життя». Пане Дмитре, доброго вам дня. Доброго дня. Вітаємо вас у спільній студії. І от що ми навели динаміку зростання цін на сигарети, якщо навіть не брати аспект здоров'я, а економічний аспект, то кожен для себе може порахувати, скільки йому обійдеться, скільки можна заощадити на відмові від куріння. А які інші аспекти впливають на здорожчання цигарок? Найефективніший спосіб підвищення ціни цигарок, який для суспільства, це підвищення саме акцизів. Тому що в такому разі, перше, це доходи від ціни пачки тютюнових виробів йдуть в казну, а друге, ну от, наприклад, таку формулу вивів Світовий банк, що підвищення ціни тютюнових виробів на 10% знижує споживання цих виробів на 5%. Таким чином, відбувається подвійний виграш. І менше людей є курцями, і менше і більше доходів отримує бюджет. Тому вигода тут однозначна. І треба ж розуміти, що не просто так всі країни у світі прийняли рішення про те, щоб треба щось робити, щоб суспільство не курило. Тому що шкода для суспільства, як економічна, так і для здоров'я від куріння, вона, на жаль, катастрофічна, як і в економічному сенсі, тому що люди саме в працездатному віці, внаслідок років куріння, мають хвороби, викликані курінням, і або втрачають працездатність і йдуть на соціальну підтримку, або навіть помирають, і це великий тягар для кожної країни. Але економічні... Пане Дмитре, це вплине, як це підвищення суттєве вплине на рівень контрабанди цигарок в Україні? Дуже хороше запитання. Якби контрабандою завжди це інструмент такий тиску тютюнової індустрії на держави світу, про те, що не піднімайте акциз, тому що буде контрабанда. Якщо говорити про Україну, фактично після 2014 року відбувається систематичне підвищення акцизів, воно там було і 40%, 30%, зараз вийшли на щорічно на 20%. Так от, дійсно, перший час, коли відбулося підвищення ціни, то в нас фактично з нульової нелегальної торгівлі в Україні підвищилось десь до 4-5%. І це наче було жахом. Але зараз оці 5% так і не підвищуються, тобто щороку рівень нелегальної торгівлі, і я звертаю увагу, нелегальної, тому що в нелегальній є як контрабанда, так і внутрішньо вироблений. А в нас є така ситуація, що в нас іноді внутрішньо вироблені тютюнові вироби на легальних фабриках чомусь потрапляють не під акциз, а на ринок. Як так відбувається? Питання риторичне. Вертаючися, то ця контрабанда і нелегальна торгівля в Україну, рівень зупинився, і не підвищується, а рівень доходів бюджету щорічно зростають. І, як приклад, в 2019 році курці, бажаю їм припинити курити, але вони заплатили 44 мільярди гривень акцизів на тютюнові вироби, а за 2020 рік тільки за перші 10 місяців вони заплатили 44 мільярди, і фактично тільки вже 2 місяці
останні два місяці 2020 року, вони це вже будуть додаткові доходи порівняно із 2019 роком. Так. Мені здається, до питання контрабанди, що ще одним з чинників це є вартість цигарок, тютюнових виробів у сусідніх країнах. До речі, у нас є матеріал про вартість цигарок у світі, яка залежить насамперед від оподаткування. Найнижчий його рівень у Нігерії. Там пачку можна придбати в середньому за 15-20 гривень. Проте є і країни, де ціна однієї пачки сигарет перевищує 700 гривень. Де саме? Дивіться далі. За даними глобальної бази даних NAMBO, найдорожче бути курцем в Австралії. Там пачка цигарок обходиться в середньому в понад $25. В еквіваленті це більше як 700 гривень. Середня зарплата в країні – $2000. У п'ятірку країн з найдорожчими сигаретами входить і Велика Британія. Пачка в середньому там коштує $15, близько 420 гривень. Середній місячний дохід у Сполученому Королівстві – $3100, майже 90 тисяч гривень. У Сполучених Штатах пачка сигарет в середньому коштує $8-9, це 250 гривень. Середня зарплата – 450 разів більша. В Японії пачка сигарет коштує 140 гривень. В середньому на одну місячну зарплату японець може дозволити придбати собі понад 600 пачок. Приблизно така ж вартість продукту і в Польщі. Щоправда, зарплата більш ніж удвічі менша. В середньому поляки можуть дозволити собі 270 пачок. Одні з найдешевших сигарет у світі – в Росії. На середню зарплату можна придбати 310 пачок сигарет. От, пане Дмитро, а чи впливає ціна на пачку, взагалі на цигарки, на статистику людей, які палять? Звичайно. Однозначно, як я вже казав, ці, що підвищення ціни на 10% сприяє тому, що поширеність куріння знижується на 5%. Це за такою формулою Світового банку. Але я би тут розділив ще на дві частини. Перша частина – є поточні курці. З ними складніше, тому що це люди, які знаходяться в залежності. Їм навіть попри там фактори ціни і ще щось, їм складно відмовитись, тому що вони на фізіологічному рівні, це є захворювання, залежність. Інше питання, як вони прийшли до цього, але от. І їм тяжко відмовитися, хоча і для них ціна стає фактором відмови, коли вони розуміють, що там в рік це до 10, а інколи більше вже тепер тисяч гривень вони віддають тільки на тютюнові вироби. Тобто, але чи можна ціна, сказати, що, наприклад, в Великобританії чи в Штатах менше курців, ніж в Україні, наприклад? Однозначно, менше, і ця цифра постійно падає, але це комплекс факторів. І що є ще важливіше? Найважливіше підвищення ціни – це для тих, хто не є курцем. Чому? Тому що коли навіть через якісь там фактори залучення, приваблення до куріння людина починає, а давайте так, реально це починає ще, на жаль, дитина, підліток, тому що середній вік початку куріння в Україні – це 16 років, на жаль, тобто це середній вік, хтось старше, але хтось і в 13 вже є курцем. Коли починаються експерименти, вони починаються, але коли людина підходить до точки продажу і дивиться, що пачка сигарет коштує 50 гривень, то розуміє, ну може там київські школярі і це можуть ще собі дозволити, але я думаю, що з обласного центру не кожен школяр може дозволити там навіть на кілька днів 50 гривень віддати на запачку сигарет. І в старшому віці також, коли люди розуміють, що місяць, коли думають, що найменше місячним бюджетом, яка вийде на місяць вартість, тобто багато людей, розуміючи, яка вартість пачки сигарет, вони відмовляються від ідеї стати курцем і, на щастя, іноді припиняють і експерименти. А от у нас в Україні динаміка змінюється з огляду на підвищення цін? Ви стежите за цим? Відслідковуємо цю ситуацію і хочу сказати, що завдяки ціновим акцизам і неціновим заходам, це заборона куріння, заборона в громадських місцях реклами, з 2010 по 2017 рік поширеність куріння в Україні серед дорослих впала на 20%. Курив кожен четвертий, зараз кожен п'ятий. Курив було 25%, зараз 20%. От на підтвердження цієї статистики у нас є матеріал про те, що зараз, станом на сьогоднішній день, кожен п'ятий українець курить, і лише 1% тих,
хто намагався кинути, зміг це зробити. Це дуже печальна цифра. Про це свідчить глобальне опитування дорослих, проведене в Україні в 2017 році. Наша Анастасія Поя поспілкувалася з чоловіком, який не лише відмовився від шкідливої звички, але й зміг накопичити гроші на нову техніку. Давайте подивимося, як йому то вдалося. Коли мені було 13, я вже, напевно, курив пачку цигарок у день, на день. Мені мама давала гроші, я їх зазвичай на цигарки і більшість і витрачав. Але десь, коли мені вже було 25, я зрозумів, що треба з цим зав'язувати. І коли я кидав палити, пачка цигарок коштувала 9,50. Ну, тих, які я палив. Зараз він, от я вчора питав, десь 55 чи 58 гривень коштує. Якщо ви кожного дня, отакий можна провести для себе цікавий досвід, будете збирати незначну суму, 50 гривень, то за рік у вас буде вже 18 тисяч. 18 тисяч гривень зараз – це непоганий телевізор з гарною діагоналлю більше, ніж 60 дюймів. Я назбирав менше, але я собі на день народження вирішив зробити подарунок. Ну просто, ну чому ні? Я трохи додав і купив собі телевізор. І це за рік. Щороку по-новому, перепрошую, по-новому телевізору, але ви вже зазначили, що ціновий фактор – це не єдиний фактор. Заборона куріння, ті, що ви називали інші фактори, мене цікавить інше. Все ж таки, ви, як ви їх назвали, ті курці, які не можуть відмовитися? Постійні чи… Ну, постійні курці. Ні, ви якось інакше казали, здається. Термін. Поточні, поточні, ви сказали. Ага. От. Так от, поточні курці, може, б і хотіли, але самостійно вони це не можуть зробити. Можливо, окрім таких цінових заходів, варто розробити якісь програми, які б допомогли цим людям кинути курити, тому що за відсутності такої програми, а може і ні, зараз ви нам розкажете, люди вдаються до якихось сумнівних помічників, до різних контор, які гарантують зцілення від тютюнової залежності, беруть за те великі гроші. Людина після того курсу через якийсь час знову повертається до цієї звички. Ви знаєте, враховуючи, що це така залежність психофізіологічна, в кожної людини буває відмова, відбувається по-різному. От чоловік, про якого показали сюжет, він собі на основі економічних факторів подумав, взяв себе в руки і зміг, очевидно, без звернення по допомогу. Є дійсно люди, яким складніше, які намагаються припинити куріння. Насправді, відповідно до чинного законодавства, лікарі сімейної медицини мали би надавати первинну консультацію щодо припинення куріння. Але реалії такі, що фаховість сімейних лікарів, на жаль, на сьогодні недостатня. Більше того, ми маємо, на жаль, таку прикру статистику, що якщо говорити про Україну, то в нас поширеність куріння серед лікарського складу така, як поширеність серед, загалом серед населення. Не є прикладом для нас. На жаль. Тобто, такий самий середній рівень, тобто тут треба покращуватися. Але оцю первинну консультацію і кожного разу під час кожного візиту, що лікар повинен казати, ставити питання, чи ви курите. Якщо відповідь позитивна, то повинен обов'язково робити припис, ну так припинити куріння. Тому що від лікаря це не побажання чи ще щось. Тобто від лікаря це звучить, як я вас маю лікувати, якщо ви щодня себе намагаєтеся вбити. Якщо трансформувати вашу пораду у практичну площину, отже, перш ніж йти до сумнівних помічників, зверніться до свого сімейного обов'язково, лікаря. Обов'язково, безумовно, спочатку до сімейного лікаря, щоб сімейний лікар тримав на контролі ваше здоров'я. Якщо ви задекларували, що будете припиняти куріння, він, в принципі, мав би кілька разів до вас з вами зідзвонитися, дізнатися, які зміни, тому що, звичайно, під час припинення куріння в організмі людини відбуваються зміни, і вони не завжди звичні є для людини, і вона може по-різному реагувати на них. Дмитро, у нас дуже обмаль часу, коротко. Ви промотуєте антитютюновий законопроект, коротко про суть і коли його можуть ухвалити? Є комплексний антитютюновий законопроект 4358, розроблений Комітетом здоров'я нації. Його розгляд стоїть вже на цю п'ятницю. Він передбачає комплекс заходів, аби створити умови, за яких діти –
які народяться в найближчий час, ми не говоримо зараз про дорослих, саме діти, які будуть народжуватися, ніколи не стали курцями, не захотіли стати курцями. Це передбачає збільшення медичного попередження на пачці, заборону ароматизованих сигарет, тому що зараз є сигарети з вишенькою, ваніллю, фруктами і тому подібною, чорницями і так далі. Також це регулювання електронних сигарет. Це те, що буде ліквідоване куріння тютюнових виробів для нагрівання в громадських місцях. Вони так само шкодять здоров'ю, їх так само треба, як і сигарети, регулювати. І тако, напевне, одне з останніх – це ліквідація рекламної викладки. Тому що, звертаю увагу, на сьогоднішній день будь-яка реклама тютюнових виробів або щось, що його імітує, в Україні заборонено. Але ми дивимося на любу точку продажу, кіоск, магазин, касу. Вона всі світиться, як ялинка просто. Просто як ялинка світиться рекламою тютюнових виробів. І, на жаль, державні органи, які за цим слідкують, вони кажуть, для нас на цей момент не вистачає законодавчого регулювання, аби ми могли припинити ці маніпуляції. Ну, що ж, ми ж тоді бажаємо, щоб в цю п'ятницю все-таки проголосували народні обранці цей законопроект. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Це був Дмитро Купира, експерт громадської організації «Життя». Ну, а ми продовжимо вже за мить. Залишайтеся на Суспільному.